Доброго дня! Сьогодні черговий день карантину і вирішив зробити деяке заняття, відеоурок, як робити елементарний ремонт велосипеда. Покажу, як робити переднє колесо, як його ремонтувати. По-перше, необхідно перевернути велосипед. Можна його фіксувати за раму, піднімати на спеціальну стійку. Кріпити, але мені такий варіант не дуже подобається, тому що інколи можна поцарапати саму обшивку. Як ви бачите, велосипед вже перевернутий. Звертаю вашу увагу, коли ви перед тим як перевертаєте велосипед, обов'язково звернути увагу на те, щоб ручки стояли на якихось підмостках. Навіщо? Щоб, по-перше, не царапались ручки об пол, і по-друге, щоб була відстань, щоб ваші перемикачі, дзвонки, що у вас тут нацеплене, щоб воно ніде ні за що не царапалось. Під сідушку обов'язково щось підмостити, м'яке, щоб вона знову ж таки не поцарапалась. Була чиста і не було ніяких проблем. Зараз займаємося, як я сказав, зніманням самого колеса. Для цього необхідно, щоб правильно колесо зняти, 2 ключі на 15 і таким чином його знімаємо. Щоб його нормально було зняти, необхідно також розблокувати гальмівну систему вібрейки. Ось таким чином. Воно все знято. Тепер акуратно його знімаємо і далі розбираємо саме колесо, щоб його заново перемазати. Як я і думав, тут внутрі піщинки піска були. Так що правильно зробив, що я розібрав. Провіряється доволі просто. Ложиться, проводиться пальцем і провіряється на наличие крупинок. Крупинок тут хоч відбавляй. Тож, це все діло витираємо тканью мягкой. И потом промываем обязательно бензином. Так само протираем и подшипники. Итак, мы уже ее сейчас промыли, высушили от бензина, витерли сухою чистою тряпкою. Ви бачите, подшипники нормальні, вироботки немає. Сейчас можна подивитися і на конусах. Чисто, нормально, красиво. Тепер починаємо смазувати. Смазка должна бути густою, но не настільки, щоб була як каменюка. Подшипник должен там аккуратно ходить. Можно сказать, даже отчасти купаться. Іде на переднє колесо, если подшипник толщиною 6,4, їх іде 9 штук. Надо ложить их аккуратно, подшипники, щоб вони не провалювались. Та смазка, яка зайшла в круг, ви бачите, да? Воно акуратно знімається отверточкою і вимазується на ці ж самі подшипники. Смазку треба економити, але не дуже. Того, що лишня смазка вийде наружу.
А її, якщо вона буде викидатися, її викидати жалко. Так, перша часть зроблена. Доробляємо другу часть. Коли ви будете робити самостоятельно в домашніх условиях, тут переживати не треба, проблем особої немає. Це може зробити кожен. Проблеми починаються після того, коли ви вже почнете собирати підшипники і конуса закручувати. Так, зараз тут все. Тепер беремо центральну оську із конусом, який вже зажатий. І в обов'язковому порядку його смазувати. Обов'язково. Смазку наносить акуратно і небагато. Примерно таким образом. Бачите, да? Тепер вставляємо її на місце. Заводимо по центру, щоб з другої сторони підшипники не випали. Все, тут собрано. Придержуємо рукою і накручуємо другу часть. Желательно крутити саму не оську, а конус. Да, руки будуть в маслі. Це треба розуміти. І опять-таки конус смазуємо. Чого желательно крутити сам конус, а не ось. Тому що, як ви вже бачите, я покрутив 2 рази всього-навсього. Ось центрально. І підшипники вилізли із своїх місць. Оцей підшипник вже випав із свого місця. Я тільки вже його поставив на місце. На последних примерно 5 мм уже можно крутить не сам конус, а от двинуть його і закручувати уже центральну оську, щоб підшипник оставався на своїх містах. І так саме головне, щоб дана оська була максимально плотно зажата. Конус, щоб був зажатий на оську, це максимально плотно. Но, якщо воно буде пережате, колесо, в данном случае подшипники, не будуть вращатися свободно. Якщо воно буде свободно, буде болтатися. І в цей момент його треба поймати. І тут должно бути вже мастерство, яке можна тільки наработати со временем. Сразу це вряд ли получится. І далі це все діло зажимається 2 ключами. В данном случае на 15 и на 17. В данном случае переднє колесо було просто забите мелким піском. А зачастую буває і підшипники там бувають других форм. Не круглі, вони можуть бути оббиті, ромбові, квадратні. Тепер займаємося установкою. Тут хоть и рассчитано для дискового тормоза колесо, но данная модель сделана на V-Brake. V-Brake це така тормозна система V-Brake. Бачите, да?
Можна пользуватися двома ключами, можна пользуватися одним ключом. Саме головне, щоб воно було зажате плотно, правильно. Все, нічого не болтається. Колесо зроблено. Переднє колесо. Тепер для тих, хто подивився домашнє завдання. Попробувати розібрати і собрати по можливості. Думаю, проблем у вас із цим не буде. Но в случае проблем, если у вас будут вопросы возникать якісь, то можете обращаться.